Восени минулого року Києвом прокотилася серія погромів лотомаркетів. Здебільшого нападники кидали в приміщення димові шашки і тікали. У них тоді була чітка позиція. Мовляв, за маскою державних лотерей ховаються гральні зали, а вони борються з незаконним бізнесом. І от знову у Дарницькому районі столиці 8 людей у балаклавах розгромили заклад мережі «Національна лотерея». Щоправда, цього разу зловмисники його ще й пограбували. Винесли 4 тисячі гривень виручки. Нечуваний погром у столиці невідомі влаштували вночі на вулиці Привокзальній. Перевертали далеко не все підряд. Їхньою ціллю стали гральні заклади. Друга година ночі наша знімальна група зараз знаходиться у залі Національної лотереї. Лише погляньте, який тут гармидер. 8 чи то 10 чоловіків забігли до зали та почали все трощити. Поломана мебель, стіни, а також понад 20 моніторів. Точну кількість нападників ніхто із очевидців назвати не може. Люди надто розгубилися, всі кинулись в різнобіч. Більшість говорить, що чоловіків було близько 10. Без жодних вимог чи попереджень вони по черзі просто вірвалися до 3 гральних закладів і перетворили все там на звалище. Вони забігли, я почала кричати, він каже: "За**ка, я тебе зараз у стульчику витім". Вона каже: "Чу**ку, ждати я вийду". Я, коротше, бігом вибігла, вилетіла. Тут вони таке страшне воно поробили, вони прибитий. Ти забудься. Жінка не на жарт перелякалася. Думала, що вже не вийде із приміщення живою. Каже, не пригадує, аби бачила чоловіків зброю. Вони одразу вхопили стільці і ними взялися трощити все навколо. Мали на собі темно-зелені футболки та штани. Обличчя приховували під балаклавами. Касирка, яка тільки-но влаштувалась на стажування, пояснює, можливо, не обійшлося б без постраждалих, якби у закладі були відвідувачі. Але цього вечора за неймовірним збігом перестав працювати інтернет і всіх охочих пограти жінки змушені були не приймати. Пролити світло на ситуацію могли б камери відеоспостереження в закладі, однак зловмисники розбили їх в першу чергу. Аналогічно вони вчинили і в інших двох нападах. Другий гральний заклад розташований стінка в стінку поруч із кафе. Ось що розповідають люди, які у ту мить відпочивали там. Просто стінка тряслась. Було видно, що просто щось відбувається. Коли вийшов, бачив, що люди бігуть. Все в балаклавах. Розбійники, як ураган, розносили все на друзки. У кафе це не тільки чули, а й відчули на собі. Місцевий бармен каже, стіни так тремтіли, що боялася, аби полиці з випивкою не звалилися їй на голову. Бутилки шатались, я думала, попадеться на голову. Ви якось почали людей з закладу виводити? Так, просто всі ходили десь. Сама жінка разом із менеджерами кафе не покинули. Кажуть, несуть відповідальність за заклад, тому будь-що лишались всередині. Жінка пригадує, різні бійки тут час від часу бували, але такого погрому ще не бачила. Проте побоювання працівників кафе виявились марними. Зловмисників цікавили тільки гральні заклади. У третьому банда нападників таки застала відвідувачів. Зловмисники бризнули людям в обличчя сльозогінним газом. Очевидці стверджують, розбійники діяли із блискавичною швидкістю. За якихось 10 хвилин чоловіки розтрощили 3 гральних заклади. Забравши з собою касу, вони зникли в невідомому напрямку. Знайшлися й свідки, які безпосередньо бачили течу зловмисників. Сіли в машину, розворот, і на красний обогнали і поїхали туди, в ту сторону. Також люди змогли описати автомобіль нападників. За їхніми словами, це був темно-зелений Volkswagen Transporter. Саме завдяки опису машини поліцейські тут же оголосили план перехоплення. І вже за лічені хвилини патрульним разом із спецназівцями вдалося його віднайти та зупинити. Розбійників виявилося 8. Всього із кас вони винесли близько 4 тисяч гривень. Був це напад справді заради грошей. Чи ж так просто розбираються із конкурентами, поліцейські ще з'ясовуватимуть.